Вітаю усіх. Ми будемо записувати нашу зустріч. Наша зустріч відбувається в рамках проєкту «Проактивний педагог». І з нами сьогодні вчитель географії, біології Альона Бурлака. Я познайомилася з її роботами у вільному доступі. Я можу сказати, що це людина, яка живе своєю роботою, яка створює неймовірні завдання, яка захочує, мотивує своїх учнів. І ми дуже раді, що пані Альона зголосилася поділитися власним досвідом створення інтерактивних таких вправ на онлайн-ресурсах, які можна використовувати в певній мірі в безкоштовному такому варіанті і урізноманітнювати освітній процес. Я дуже рада усіх вас бачити. Плідної нам роботи і надаємо слово нашому чарівному спікеру. Пані Альона, будь ласка. Дякую за таке представлення. Мені дуже приємно. Вітаю вас всіх, шановні колеги. Дуже рада, що ви знайшли час сьогодні приєднатися до нашого вебінару. Мене звати Альона, я вчитель географії, біології. Працюю в звичайній загальноосвітній школі в невеликому містечку Шахтарському, місто Селидове Донецької області. Ну, зараз із зрозумілих причин я живу в Черкасах, але продовжую викладати в своїй рідній школі. От, працюємо ми зараз дистанційно. Маю стаж 12 років. Так, зараз я забула підключити екран. Бачимо презентацію, бачимо. Так, є. Значить, отже, педагогічний стаж у мене 12 років. Перша кваліфікаційна категорія. Ну, в нашій школі вчаться різні дітки, всі вони творчі, талановиті, розумні, але хтось хоче вчитися, а хтось не дуже хоче вчитися. Да? І як і кожен вчитель, я стикаюся з такими проблемами, що дітей потрібно замотивувати, потрібно їх якось зацікавити. Да? І для того, щоб заволодіти їхньою увагою, то потрібно дуже сильно постаратися. Ми знаємо, що сучасні діти, вони вимагають сучасних підходів. Тому свої уроки я намагаюся будувати так, щоб діти були не лише слухачами, да, а вони були активними учасниками процесу. Для того, щоб вони розвивали свої навички, розвивали творчість, креативність. Ну і кожен із нас, коли готується до уроку, то він задає собі питання, да, як створити урок цікавий та ефективний. От, тому перше питання, яке постає, яка буде тема, да, не лише тема, яку ми сьогодні будемо розглядати, як вона вписується в розділ, з якими знаннями ми хочемо, щоб учні пішли з уроку, з якими знаннями, вміннями вони вже прийшли до нас на урок. Да? Ми плануємо. Встановлюємо цілі, що діти мають розв'язати, написати і так далі. І дитина може іноді вчитися успішно, да? Вона може відтворювати матеріал, але не розуміти, навіщо це їй. І ми маємо це донести, замотивувати. Тобто має бути якась така замануха, да? Те, що приверне увагу учнів, якийсь гачок, який буде на початку уроку, і великий такий вже гачок всередині. Має бути в урока липкість, тобто, що залишиться в голові. Ми маємо визначити ті ключові моменти, які ми хочемо, щоб учні запам'ятали, і маємо визначити, як ми це зробимо. Тобто, це мають бути якісь цікаві такі вправи, да, щоб учні запам'ятали саме це. Ну і визначаємо способи оцінювання. Їх зараз величезна може бути кількість, величезна кількість різних інтернет-ресурсів, які, я впевнена, і ви також використовуєте в своїй діяльності. Ну і я вас сьогодні познайомлю з тими, які я використовую. Ну, майже на кожному уроці, да, хоча б один із них використовує. Вони досить відомі. Вони такі,
Я думаю, всі ви їх бачили, чули. Але чому я обрала їх саме? Да? Тому що вони дуже прості у використанні. Не потрібні якісь особливі там навички програмування чи ще чогось. Тобто вони дуже прості, не вимагають великого часу на підготовку завдань. В цих ресурсах можна створити там буквально за декілька кліків завдання або якісь такі, якусь таку родзинку, да, яка буде для учнів, яка їм запам'ятається. Навчання стає більш цікавим, більш доступним і більш ефективним, використовуючи ці ресурси. От, використовувати їх можна і офлайн, і онлайн. Деякі завдання, вони для друку взагалі в цих ресурсах створюються, але я їх так адаптувала, що, в принципі, і додаю в презентації або як домашні завдання, і використовую також і на дистанційному навчанні. От, взагалі, я більше не теоретик, а практик, тому я вам буду показувати ті матеріали, які я використовую, які я створюю, да, на уроки, ну, а ви вже подивитесь, як ви їх зможете адаптувати до свого предмету. От. Ну і перший такий ресурс, яким я вас хочу познайомити, це ресурс, де можна створювати ребуси. От. Цей ресурс – це таке ідеальне поєднання традиційних методик, да, і сучасних технологій, тому що ребуси ми використовуємо, ну, давно, це не нове, але створити їх на цьому ресурсі можна дуже швидко, це буквально там 2 секунди. Як я використовую ребуси на своїх уроках? Це може бути при вивченні нової теми. От, наприклад, розгадай ребус та дізнайся, як називають місце, звідки річка починається. Учні, навіть не знаючи це визначення, вони розгадують ребус, так, і вони дізнаються назву. Так, хтось знає, як називається таке місце? Витік, так? Тобто ми розгадуємо ребус, і у нас виходить витік. І я наголошую на тому, що це може бути джерело, може бути болото, льодовик високо в горах, показую на малюнку, так, що ось він витік. Далі. Або під час закріплення ми також ребуси можемо використати. Наприклад, визнач терміни, що зашифровані в ребусі, і скажи або запиши визначення. Тут знову учні розгадують. У нас тут два слова зашифровані. Перше – витік. От, а друге – це там, де річка закінчується. Тут у нас гирло. І от розгадали, записали або сказали визначення. Тобто, коли вже знайомі із цим терміном. Значить, ну, показує цей ресурс. Так. Значить, ось так він виглядає. Rebus One. Заходите на головну сторінку, тобто вбиваєте, створити ребус, і він найперший одразу випливає, цей ресурс. Тут що у нас є? Є вже безпосередньо створені ребуси для дорослих та дітей з відповідями. Є генератор, да, який нам потрібен для того, щоб зашифрувати якесь слово. Є історія ребусів, ну, можна там почитати, дати учням, якщо цікаво, як розгадувати ребуси, бо ну, не всі діти вміють їх розгадувати, тому можна такий, як посібник маленький, скинути спочатку, да, дітям, коли ви починаєте їх використовувати, щоб вони почитали і дізналися, як їх розгадувати. Для математиків тут є багато вже створених математичних ребусів. Є логічні задачі, тут дуже цікаві. Ну, от я не використовую, але для математиків я дивилася, що дуже гарні. Тут є вправи, загадки з сірниками, наприклад, ось. Тут потрібно розгадати, да, переставити сірники так, щоб у нас вийшла там правильна відповідь. Ну, досить цікаво. От, ну, а нас цікавить генератор ребусів. Ось він у нас, генератор ребусів. Відкриваємо. Дуже зручно, що цей ресурс є україномовним. От, для мене це дуже зручно, тому що я, на жаль, англійську, ну, дуже-дуже так знаю поверхово, тому тут все українською. От, і кожен зможе розібратися.
У нас є ось такий рядочок, куди ми вписуємо слово для того, щоб його перетворити на ребус. Далі є два варіанти. Є ребус для дітей, а є стандартний ребус. От, ну, якщо це початкова школа або там 5-6 клас, краще використовувати ребус для дітей, вони більш такі цікаві, більш яскраві. От, стандартний ребус використовуємо, якщо більш старші діти. Ну, що нам потрібно зробити? Нам потрібно лише вписати слово, яке ми хочемо зашифрувати, да? Тобто термін. Це у нас буде, наприклад, Україна. І натискаємо. Так, щось воно буде. Зараз, ще раз, я перейду. Так, Україна. І натискаємо «Згенерувати ребус». І все, ребус у нас вже готовий. Все, згенерували ребус. Якщо вам не подобається цей варіант, да, що екран, ви можете натиснути інший варіант ребусу. І вам згенерує інший варіант. Ось тут з крабиком. Цей не подобається ще. Ну, тобто обираєте, який вам варіант підходить. Ось, наприклад, цей вам сподобався найбільше. Ви його хочете використати. Натискаєте «Скачати ребус». І він у вас автоматично завантажився. Все, він у вас, ви його зберігаєте, куди вам потрібно, на робочий стол. Єдине, що тут є ось цей логотип, да, rebus1.com.ua, ну, я не думаю, що він дуже заважає. От, можна обрізати, якщо ви там десь презентацію вставляєте чи не. Так, ну і в принципі все, да? Тобто тут дуже-дуже просто. Так, наступний сервіс. Тут у нас буде така відстрочена загадка. Я поки що розкажу, які можна варіанти, які можна створювати завдання в цьому сервісі, а потім скажу, як він називається. Значить, перший варіант – це філворди. От, філворди, їх можна використовувати також на різних етапах. Декілька цілей їхнього створення і переваг є при активізації вивчених знань, тобто діти тут вимушені використовувати свої знання, коли розгадують цей філворд, пригадувати терміни, пригадувати їхні визначення. От, тому при уже наявних знаннях ми використовуємо, можемо закріпити, да, якісь нові терміни, можемо розвивати розуміння контексту, тобто ми можемо якесь речення незакінчене використати і філворд ставити там слово, яке вони мають знайти і вставити в цей текст. Заохочення до креативності, відстеження прогресу, що учні запам'ятали, які терміни вони пам'ятають, які ні. Значить, ну от як варіант використання філвордів при вивченні географічної номенклатури. Нам потрібно пригадати назви різних географічних об'єктів. Наприклад, перша протока, яка відокремлює Європу від Африки. Ну, по-перше, учням потрібно знати, як вона називається, да? Пригадати. По-друге, знайти її у філворді вже. Значить, ми знаємо, що це Гібралтарська протока. Ось ми її знаходимо. От, виділяють. І далі. Найглибша западина в океані, наприклад, у нас Маріанська. І таким чином розгадуємо. В цьому сервісі можна створити як саме завдання, тобто аркуш для учнів, так само і автоматично генерується аркуш з відповідями. Ось для того, щоб вчитель розумів, да, відповіді, бо не одразу ми можемо також зорієнтуватися в такому філворді, то у нас буде така підказочка, ми будемо знати, де зашифровані ці відповіді, ну а учні їх знаходять. Так. Ну і давайте ми. Скільки часу, щоб створити таке завдання, потрібно? Ну, дуже швидко. Там вбиваються це, ну, декілька хвилин. Я зараз ми перейдемо на той сайт, да, я покажу, що це дуже-дуже швидко створюється. От, ну і давайте такий філворд для вас я підготувала.
трошки розслабимося, потрібно про себе турбуватися. Да? І я сподіваюся, що кожен із вас щось сьогодні приємне для себе зробить. А що саме? Те, що вам перше впаде у очі. Подивіться, будь ласка, на цей філворд і знайдіть тут якусь фразу. Подивитися фільм. Подивитися фільм. О, чудово. Так, от попали. Ще щось. Купити морозиво. Клас. Так. Мені одразу щось кинулось вимкнути мобільний. Пишуть мобільний, подивитися фільм, пишуть книгу тут. Нічого не робити. О, клас, це найкраще. Любити себе, Марина Вікторівна пише. Супер. Відпочити. Супер. Так, ну я сподіваюся, що ви обов'язково виконаєте це завдання на сьогодні, тому що випало. Це таке домашнє завдання. Так, пані Людмила пише нічого, три знаки оклику, випити кави пані Ірина, пані Маргарита, нічого не робити. Супер, навіть нам подобається казати про учнів. Так. Таку вправу ми можемо на початку уроку, да, для того, щоб якось налаштувати дітей на позитивні емоції, ми таку вправу можемо їм запропонувати. Далі, в цьому ж сервісі можна створювати кросворд. І саме цікаве, що ми можемо з одного варіанту, наприклад, з філворда, ми можемо натиснути там пару кліків зробити, і у нас одразу філворд перетвориться на кросворд. Тобто ми один раз вбили, а можемо зробити декілька варіантів і використати їх на різних етапах там, або на різних уроках. Далі, тут можна згенерувати скрамбл. Значить, ну, це такі скрамбл або анаграми, я їх ще називаю, не знаю, чи правильно, чи ні. Значить, це слова, де у нас переплутані букви. Як я використовую їх? Наприклад, якщо потрібно, знову ж таки, при вивченні нового матеріалу, потрібно дітям здогадатися якийсь термін. Розшифруй термін. Яку назву має тривале періодичне підняття рівня води в річці? І учням потрібно переставити букви так, щоб вийшов правильний термін. Тут у нас зашифроване слово повінь. Потім, яку назву має короткочасне підняття рівня води в річці? Паводок. Ось ці терміни учні постійно плутають. Повінь, паводок. І щоб якось їм закарбувати це в пам'яті, да, потрібно неодноразово звертати увагу. І от якраз такі анаграми, вони допомагають запам'ятати термін. Яку назву має найнижчий рівень води в річці? Тут у нас межень зашифрована. Також ми можемо використати анаграми для того, щоб, наприклад, дізнатися там, назви країни. Да? Я використовую себе на географії. Розшифруй назви та дізнайся, які країни Європи є монархіями. Знову ж таки, щоб запам'яталося, прилипло до пам'яті, да? Ось такі анаграми чудово діють. Учні розгадують. Так, хтось розгадав першу назву, що це за країна Європи монархія? Бельгія. Бельгія, так, правильно, молодці. Так, друге. Андора. Так, чудово. Третє. Данія. Так, тут Данія, четверте, правильно, а третє Ватикан. Ватикан, так. Ватикан, так, Данія. П'яте. Данія, П'ята так. Іспанія. Іспанія, правильно. Монако. Монако. Норвегія. Норвегія. Швеція. Швеція. І Швеція. Так, чудово, молодці. Отже, ми розшифрували назви і дізналися, які ж країни Європи є монархіями. Далі, наступне. Ще одна чудова гра – це бінго. Я часто зустрічаю такі ігри, їх використовують на англійській мові.
От, з географії я зустрічала лише одного вчителя, от, і так подумала, що також можна зробити такі ігри, адаптувати цю гру під географію. Значить, які правила гри бінго? Потрібно, по-перше, обрати ведучого, це може бути учень або може бути вчитель. Тут перевага цієї гри, що ведучий, він може і грати також одночасно, тобто він може і грати, і бути ведучим. Далі кожен гравець обирає собі картки з полем для гри, обирають навмання. І далі учні мають закреслювати правильні відповіді на питання, які учитель або ведучий, да, буде витягувати з торбинки. Тобто ми витягуємо з торбинки питання, оголошуємо учням, вони мають розгадати, да, знайти відповідь, нікому про це не кажуть, просто закреслюють у себе в своїй карті цю правильну відповідь. Можуть бути різні варіанти. Можна грати до кінця, да, і бінго буде, коли, наприклад, всі будуть закреслені, ну, так, я думаю, не цікаво, це усіх буде закреслено, по діагоналі, там, з правого верхнього кусточка до лівого нижнього, або навпаки. Може бути заповнити 4 кути, наприклад, або заповнити великий хрест чи маленький хрест, або має бути вертикальний чи горизонтальний стовбець. Тобто це як ви домовитесь, різні можуть бути варіанти, як ви домовитесь з учнями про це. Ну, от приклад. Такі картки я створюю в ресурсі, і питання до них вже я окремо, да, придумую, ми їх в торбинку десь складемо. І, наприклад, перше ми витягуємо, перше питання і витягнули, кінець річки, де вона впадає в іншу річку, озеро, море тощо. Правильна відповідь буде гирлом. У учнів усіх будуть різні картки, да? Тобто ми можемо створити різну кількість карток, дивлячись, скільки у нас учнів. Ну, тут 4, але ми можемо створити і 10, і 20, і 30. Не будуть слова, тут будуть розміщені відповіді в різному порядку. У кожного буде по-своєму. Так, значить, і от перше у нас гирло, першого учня тут гирло, другого також тут, потім гирло у нас ось тут і гирло тут. Все. Далі, наприклад, ми витягуємо там короткочасне підняття рівня води в річці, да, 12-те питання, або там найнижчий рівень води в річці, 13-те межень, да, це у нас буде. Знаходимо межень тут, щось у нас тут все однаково виходить, тут межень і тут межень. От. І таким чином ми граємо до тих пір, поки у когось із учнів не буде там, як ви домовились, по діагоналі, наприклад, да, там він складе, у нього буде бінго, все він виграв. Або ви домовите, що це може бути там вертикальний рядок у нього буде. Ну, таким чином граємо. Досить цікаво. Азартно, учням подобається. Так. Є у нас питання, пані Альоно. Пані Наталя питає, чи всі ці ігри, про що ви розказуєте, можна створити на одному сервісі? Так, відповідь на вашому екрані. Так, і всі ці ігри, як я сказала, у нас така відстрочена загадка, да, була, всі ці ігри чудові. І не тільки ці, я вам показала лише 3 приклади. Їх там більше, ми можемо створити на одному сервісі. І всі ми їх можемо з однієї в іншу перетворювати. О, це взагалі дуже зручно, тобто ви створили один раз, а потім там 3-4 гри у вас по одному шаблону ви їх робите. Називається він WordMint. Дуже крутий онлайн-сервіс для створення головоломок. Він взагалі йде для створення головоломок для друку. Тобто там уже для друку аркуші створюються. От, але я, ну, додаю ці завдання ось в презентації, ну, через те, що я зараз дистанційно працюю. Сервіс, він дуже простий в використанні, він частково безкоштовний, ну, мені, в принципі, повністю вистачає з цієї безкоштовної версії. Він підтримує кирилицю, можна створити багато різнотипових завдань, реєстрація дуже проста, через Google аккаунт ви заходите, реєструєтесь, це буквально там 2 кліка. Він англомовний, от, але якщо ви використовуєте перекладач Google, да, ми можемо працювати з будь-яким сервісом, перекладати. Гра
завдання створюється дуже-дуже швидко. Ми її потім завантажити можемо у Word, у PDF собі на комп'ютер, можемо одразу роздрукувати з сайту, які завдання ми там створюємо. Можна пошук слова створити, можна кросворд, можна скрамбл, бульбашковий тест, картинки, бінго, відповідний аркуш, робочі аркуші із різними завданнями, там і тестові можна створювати із множинним вибором, з однією правильною відповіддю, вірно-невірно, коротка відповідь, відповідний аркуш, де потрібно провести лінії, да, від питання до відповіді. Тобто там дуже величезна кількість різних завдань створюється. Значить, як він виглядає? Ну, от я вже тут зареєстрована, да, тому мені вже пропонує увійти. Ну, а ви перший раз зареєструєтесь. Так, ну, ось він англомовний, я просто переклала на українську мову і все на українську. Значить, я натискаю увійти, а ви там натиснете створити аккаунт, коли перший раз будете заходити. І у мене одразу вже випливли всі мої завдання, які я створювала, їх багато, я скажу, я його постійно використовую. От, їх можна змінювати, тут є три точечки, ми можемо їх дублювати, можемо редагувати, видаляти і так далі. Пані Альона, у нас є таке питаннячко. Коли формуються картки бінго, то кодування відповіді у вільному порядку у кожного учня може бути своє, так? Картки бінго з відповідями. Так, так, вони будуть у кожного учня своє. Дякую. Давайте ми зараз, ну, я так детально дуже, у нас не так багато часу, да, але просто, щоб ви розуміли, як це виглядає. Давайте на картках бінго, да, вже раз цікаво так. За це спитали. От ми натискаємо створити картки бінго. І що у нас одразу виявляється? Тут ми один перший рядочок, назва, записуємо назву. Наприклад, у нас тут будуть України, Європа. Ми одразу бачимо, ось тут справа, це дуже зручно, як у нас буде виглядати. Так? Ми одразу бачимо, що ось уже буде підписана назва країни Європа. Далі, заголовок, ось цей name, дата, ім'я і дата. Ми можемо обрати просто ім'я буде, або можемо обрати ім'я і дата, або там ім'я, дата і час, да? Або взагалі ми можемо прибрати, і цього не буде. Обираємо шрифти, тут їх є велика кількість, які, ну, наприклад, нас влаштовують такі. Далі, розмір. Ми використовуємо, скільки у нас буде ось цих квадратів. Да? Тут. Більше, менше, скільки ви. Ну, якісь у нас, наприклад, вже буде платні тільки версії. Так, і ми сюди, наступний рядочок, де у нас йдуть відповіді, тут ми вписуємо відповіді, які будуть. Тобто питання ви формуєте, ви окремо їх десь друкуєте, от, самостійно. А тут будуть лише ось такі картки в цьому сервісі друкуватися. От ми пишемо, що у нас країни Європи, і ми записуємо там, Австрія, додати. Ось вона у нас вже з'явилася. От, я так декілька наберу, щоб просто ви розуміли. Питання там будь-які. Наприклад, ви будете називати столицю, да, а учням потрібно буде закреслити країну. Ми там називаємо Відень, а їм потрібно буде здогадати, що це Австрія. От, далі, коли у вас ви вже всі відповіді наберете, сюди вони впишуться, ви їх роздруковуєте. Да? Роздрукувати картки бінго. А, да, я їх не можу роздрукувати, бо їх недостатньо. Потрібно, щоб всі були заповнені. Поки що воно не дає роздрукувати. Але коли ви натиснете, у вас буде роздрукувати. Давайте ми зараз на тому, що у мене повністю вже створено. Ага, те, що в мене щось недороблено зараз. От,
у нас ось тут уже повністю заповнено. Ви натискаєте роздрукувати картки бінго. І обираєте кількість карток. Якщо у вас 4 учня, у вас роздрукується 4 різних картки з різним порядком там. От, якщо у вас, наприклад, 20 учнів, ви тут набираєте 20, і у вас роздрукується 20 варіантів ось цих карток. От. Далі ви обираєте, скільки карток буде на одній сторінці. Одна, да, на цілий А4 або 4. От. Вони не потрібні такі великі, да? Ми бережемо природу, папір, тому ми 4 картки на одному аркуші можемо роздрукувати. От. І натискаєте роздрукувати. Ну, з'являється у вас тут, далі ви роздруковуєте, або можете просто зберегти і потім роздрукувати. Далі, а можемо ми цю ж саму вправу перетворити, наприклад, на скрамбл. Ось, експортувати, конвертувати, натискаєте, і у вас перетворюються ці самі картки вже на анаграми. Ну, взагалі, дуже класно, я думаю. От, один раз зробили і декілька варіантів. Так, добре, рухаємось далі, бо у нас я час. Хочу сказати, якщо у нас буде перервана конференція, то ми зможемо з вами її продовжити по цьому ж самому посиланнічку. Так, добре. Далі, ще один сервіс, він вже йде в онлайн, да, форматі, значить, це називається у нас сервіс Jigsaw Planet. Тут можна створювати пазли з будь-яких картинок або з будь-яких ваших фото, там буквально за 3 кліка. Ви завантажуєте будь-яку картинку, будь-яке фото і створюється пазл. Дуже зручно розвивається в дітей увага, пам'ять, розвивається логічне мислення при збиранні пазлів. Дуже класно із географічною картою використовувати ці пазли. Або я ще вчитель біології, то, наприклад, будова організмів, там також картинку ми беремо, діти складають, взагалі чудово. От. Чому це дуже класно для дітей? Тому що вони звертають увагу на деталі. Вони ніколи так прискіпливо не будуть розглядати географічну карту в атласі. А тут їм доведеться її розглядати, і вони будуть детально її розглядати і запам'ятовувати. От, так. Ну, ось так виглядає цей ресурс. Ми заходимо на головну сторінку, ну я тут вже зареєстрована. Грати діти можуть заходити без реєстрації, ви їм скидаєте посилання, і вони, не реєструючись, можуть грати. Вам для того, щоб створити пазли, то потрібно зареєструватися. Значить, тут є багато готових пазлів, ну нам потрібно створити, да, свої пазли, тому ви натискаєте створити, так? Ви натискаєте створити, обираєте файл, завантажуєте. Ну, от у мене на робочому столі вже є карта України. Ми її завантажуємо. Далі ви пишете назву Україна. Обираєте, яка буде, ну, кількість частин, тобто скільки пазлів, да, наскільки пазлів буде розбита карта. Ви можете обирати, але можете і не обирати, тому що там кожен учень може сам обирати рівень, легко складно, і у нього буде мінятися. Тому тут це не дуже важливо. Обираєте форму пазлів, яка вона буде. Якщо хочете розкладнити, то обираєте ще обертання, заносите якийсь альбом. Натискаєте «Создати». Все, у вас вже створений пазл. Учні, коли будуть його виконувати, вони можуть, у них є така підказочка, тобто вони подивляться ось тут в куточку, як екран, да? Супер. Так, ну все, я бачу, вже приєдналися. Тож давайте продовжувати. Отже, учень може подивитися ось тут, як виглядає ця карта, яку він може скласти, може приховати, а може бути ось така взагалі підказка, де вже ця карта, йому потрібно тільки перенести, да, підібрати, звідки тут якийсь шматочок. Ну, це дуже легко буде. Так,
Дуже легко вижаться, дуже знати звідки. Так, ось тут. Значить, і таким чином вони збирають повністю цю карту. Чудовий варіант для того, щоб запам'ятати ось такі деталі. Я думаю, ви для свого предмета, кожен із вас дуже творчий, креативний, ви зможете якось пристосувати цей сервіс. Я ось так використовую. Так, далі, для того, щоб поділитися з учнями. А, ось, і грать так, да? Тобто кожен може вибрати, скільки буде пазлів. Тобто тут легкий рівень 24, може бути поскладніший, коли 300 пазлів буде. От, 300 кусочків. Тут можна збирати до ранку сидіти з таких кусочків. От, ну це для тих, хто не боїться труднощів. От. Далі, для того, щоб поділитися з учнями, ось тут у нас є поділіться. Ми обираємо, можемо на Фейсбуці поділитися, можемо в Твіттері, можемо будувати вже до себе на свій сайт, а можемо обрати ось електронна пошта, і тоді з'явиться посилання. Ви його просто берете, копіюєте і відправляєте де там в Вайбері, в Телеграмі, в Google класі, де ви працюєте з учнями, вони переходять і виконують це завдання. Далі. Таку ще вудочку вам закину, я не буду цей сайт показувати, я вам тільки скажу, як він називається. Це Word Clouds, де можна створювати дуже швидко хмаринки слів. Причому їх можна створювати не набираючи кожне слово, а можна просто взяти там якийсь вордовський чи PDF-івський документ, завантажити, і всі слова звідти вилучаться, і він вам створить хмарку слів. Також дуже класний варіант створення хмарки слів. Можна по-різному використовувати їх на уроках. Наприклад, таке завдання. Випишіть з хмари слів окремо географічні об'єкти Африки і окремо географічні факти Австралії. І вони обирають, наприклад, Калахарі буде Африка, виписують там до Африки, Тасманія до Австралії і так далі. Або можна ось таке завдання створити. Випишіть з хмарки слів окремо назви географічних об'єктів, які відносяться до Чорного моря, і окремо ті, які відносяться до Азовського моря. Ви бачите, що самі хмарки слів, вони дуже яскраві. Можна обирати там різні кольори, які вам подобаються. Можна ось в блакитно-жовтому, можна обрати там зелений, фіолетовий, які захочете. І форми, подивіться, які цікаві. Їх можна різні обирати. Можна хмаринки, можна навіть ось карта України, да? Карта будь-якого материка. Там є різні форми, їх там величезна кількість. От, якщо буде цікаво, якщо буде запит, то, можливо, ще проведемо вебінар, я вам покажу, як працювати, тому що, ну, потрібно розібратися, да, потрібен час. Уже сьогодні ми це не будемо розбирати. От, ось такі цікаві завдання. Ну, і підводячи підсумки, так як у нас літо, спекотно, всі ми полюбляємо, ну, мабуть, всі більшість полюбляє морозиво. Я вам пропоную уявити, що сьогоднішній вебінар, він був як морозиво. Якщо це було морозиво, то яке воно було на смак? Перше морозиво. Морозиво мало деякі особливості, які вкрай мені не підійшли. Спершу текстура морозива виявилась дивною, і після кількох ложок стала ще більш незвичайною. Воно було занадто м'яким і кремовим, з незвичайними крихтами і комочками, які заважали насолоджуватись кожним ковтком. Друге морозиво. Це морозиво видається прикладом добре збалансованого і смачного, але в той же час досить скромного десерту. Його смак вражає приємно, але не залишає після себе ніяких видатних емоцій чи особливих вражень. І третє морозиво. Морозиво розкрило справжню гармонію смаків. Солодкий початок поєднувався з деякою легкою кислинкою, що робило смак більш насичним та цікавим.
Я відчував нотки різних інгредієнтів, кожен ковток був справжньою насолодою, і я не міг стримати посмішку на обличчі. Говоріть, будь ласка, яке перше, друге чи третє морозиво було схоже на наш вебінар? Так, ну в мене третє було морозиво. Це однозначно. Дякую. Стільки смаків, стільки. Дуже смачненьке, третє морозиво. Дякую. Ви велика розумничка, Альоночко. Дякую, дуже приємно. Дякую. Це просто супер. І я впевнена, що у нас дуже багато освітян, які повністю живуть своєю роботою, яким подобається те, що вони роблять, незважаючи ні на що. І я дуже рада знайомству з вами, я дуже рада, що ви прийняли це пропозицію, що ви поділилися власними ідеями, і я бачу по вашим розробкам, що у вас дуже-дуже багато ще інтерактивних завдань. То ми будемо продовжувати, я думаю, серію наших вебінарів, а ще можемо запросити на серію майстер-класів. А майстер-клас – це вже трішечки інший від зустрічі, це коли маленька група і ми самостійно створюємо власні продукти. Так що будемо підтримувати зв'язочок. Якщо вас зацікавили пропозиції або вебінарів, або майстер-класів, слідкуйте на сторінках Facebook, Telegram, блог, підписуйтесь. Запис буде нашої зустрічі на YouTube-каналі. Від себе хочу сказати, що я відчуваю себе дуже радою, що ви були з нами. Пишуть, що хотілося ще зустрітися по хмаркам. Усі морозиво тільки номер 3. Вона неймовірна, супер враження, велика кількість ідей, нестримне бажання розпочати працювати. Ну, я скажу, це те, чого ми і хотіли, започаткуючи цей проєкт про активний педагог. Коли у нас є такі враження, які у нас є такі емоції, це лікування, це певною мірою ліки. Так, дякую. Пані Наталя пише, пані Ірино, дякую вам за надану можливість. Дуже задоволена, що потрапила до вас на вебінар. Надмінно приєднатися на наступні заходи. Ми дуже раді чути таке від вас. Це, ну я вам скажу, це надає крила, щоб продовжувати робити. Дякую, щиро дякую за зустріч. Цікаво, доступна пані Тетяна Рибалка. Пані Анастасія Сергійчук, дякую. Пані Ірина Борова, дякую за вебінар, чудові ресурси, дякую за ваші ідеї. Ну, дійсно, що може нас об'єднувати? Нас може об'єднувати спільні бажання і бажання поділитися нашими ідеями. Тож, будемо, дякую за пані Олена, дякую за дуже цікавий вебінар, очікую на подальші зустрічі. І ми дуже... Можна запитання до пані Олени? Будь ласка. Так, коли ви розповідали про WordMint, я написала запитання, чи може бачити вчитель результати дітей в цьому застосунку? Дивіться, це матеріали для роздруку. Тобто вони інтерактивно, ми не працюємо. Тобто це роздруковується, ми використовуємо офлайн, або ми додаємо цей PDF чи Word, прикріплюємо до Google класу, чи де ви працюєте, да? Вони виконують це завдання і вам відповіді присилають. Тобто це для роздруку матеріали. Дякую. Так. Пані Ірина пише, дякую, дуже пізнавально, доступно, цікаво, дякую, що поділилися. Я
Також хочу всім подякувати за те, що ви знайшли час, прийшли на цю зустріч, за те, що я змогла поділитися з вами своїми ідеями, своїм досвідом. Дякую пані Ірині за те, що вона мене запросила. Я дуже-дуже рада, мені було дуже приємно те, що я взяла участь у цьому вебінарі, це для мене така честь. От, я бажаю всім творчої наснаги, бажаю невпинного розвитку, найкращих результатів вашої роботи. Ну, хочу зробити такий маленький подаруночок. Якщо вам сподобалася ця рефлексія, да, вебінар «Як Морозиво», я розробила такий файл «Урок як Морозиво», і ви можете застосувати у себе на уроці. Я думаю, пані Ірина якось придумає, як ми, де ми прикріпимо, да, і ви можете використати, зробити кінець вашого уроку ось таким цікавим, креативним. Супер. То я думаю, ми можемо розмістити в телеграм-каналі. У нас посилання в телеграм-каналі. Я думаю, навіть ті, хто не приєдналися, але зареєструвалися, багато зареєструвалися, отримують це і буде як додаткове морозиво сьогодні. Пані Ірина написала дякую, пані Наталія дякую. Ну, що я можу сказати? Мені дуже приємно бути поряд з вами, дякую, що ви з нами. Продовжуємо, тримаємося. В нас є майбутнє, коли у нас такі вчителі. Це просто супер. Я обіймаю кожного. То будемо продовжувати, єднаємося, ділимося, і все в нас повинно бути добре. Миру і перемоги. До побачення. До побачення. До нових зустрічей. Дякую. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. Дякую. Дякуємо. Дякуємо. Тож, далі з вами подумаємо, як ми всім зручно. Добре? Так, добре. Дякую. Просто супер. Настрій неперевершений. Пишаюся вами. Дякую велике. До побачення. До побачення. На все добре.